Вітаю, глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 82 людини захворіли на коронавірус у Монастириському районі. Про це сьогодні розповів заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. За його словами, найбільше інфікованих в Монастириськах – 48 осіб. Інші хворі – в 13 селах. Коронавірусом заразилися 32 медиків. Це 10 лікарів та 22 медсестри, каже Павло Дронь. Він розповів, скільки осіб госпіталізували. Госпіталізовано 18 осіб. В районному шпиталі 4 з них у важкому стані, 14 – середній стан тяжкості. 8 осіб госпіталізовано у Тернопільській лікарні, де з них 4 у середньому. Також Павло Дронь розповів, якими засобами індивідуального захисту та ліками забезпечений Монастириський шпиталь. Впродовж останніх двох днів ми отримали 110 захисних костюмів, маски, рукавиці, халати, а також білизну для лікарні і інше. Так що на найближчі 6 днів у нас вистачатиме захисних костюмів для роботи з цими пацієнтами, які зараз госпіталізовані. Щодо лікарств, то зараз сьогодні ще на сьогодні є, але вже домовлено з Івано-Франківську. Сьогодні буде завезено до кінця дня антибіотики та інші антивірусні лікарства, і теж буде на декілька днів. Така гостра ситуація далі залишається із пробірками для забору зразків, але 100 пробірок ми отримали вчора. Сьогодні ми маємо ще закупити 200 штук. Тобто на перші там 2-3 дні їх вистачатиме. Ми б хотіли ще хоч би 600 пробірок і 300 шпателів, щоб можна було обстежити 300 осіб. Але якщо кожен день було хоч по 100, ну, хоч по 50 кожен день, то це було б нормально. Ну, на перший день на сьогодні ще на роботі є, і на завтра ще вистачить. Загалом на Тернопільщині коронавірус лабораторно підтвердили в 111 людей. З них у 5 COVID-19 підтвердили сьогодні, у 8 – вчора, розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Панничев. Станом на 11 годину 2 квітня поточного року в Тернопільській області зареєстровано 210 випадків підозри на COVID-19. За результатами досліджень методом ПЛР у 111 випадках підтверджено діагноз COVID-19. 82 лабораторно підтверджених випадки у Монастирському районі, в тому числі 5 дітей. Один випадок летальний зареєстрований в селі Ковалівка Монастирського району. В самому місті Монастириськ зареєстровано 46 випадків, в селі Швейків 11, в Ковалівці 6 випадків, Горішня Слобідка 4, Долішня Слобідка 2 випадки, Бертники 2 випадки, Криниця 2 випадки, Григорів 2 випадки, Гончарівка 2 випадки. Також реєструвалися випадки в селах Чехів, Коржова, Вересів, Доброводи, Дубенки по одному випадку. Серед хворих у нас по Монастирському району 31 випадок – це працівники закладів охорони здоров'я Монастирського району. Там є і працівники Центральної районної лікарні, і Монастирського центру первинної медико-санітарної допомоги, і Монастирська швидка медична допомога. Всього це 10 лікарів, 16 чоловік середнього медичного персоналу і 5 чоловік з числа молодшого медичного персоналу. За добу додавалося 5, і тепер вже 111 випадків. Залишається під підозрою, 17 під підозрою залишається, і спростована підозра на
сьогодні у 82 випадках. Ці п'ятеро, що додавалися в нас за добу, це всі мешканці Монастирського району, всі дорослі і всі вони на амбулаторному лікуванні. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 956 588 людей в 180 країнах світу. Видужали 202 728 людей, померли 48 583 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 110 574 людини. Там видужали 16 847 осіб, померли 13 155 людей. В Україні 809 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 20 летальних, 13 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – 160 людей, в Чернівецькій області – 143 та Тернопільській – 111. Найменше у Закарпатській та Харківській областях – по одному випадку. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах. 82 випадки в Монастириському, 14 у Заліщицькому, 7 у Козівському, 2 в Кременецькому, по одному у Тернопільському, Бучицькому та Бережанському районах та 3 випадки в місті Тернопіль. Відзавтра на в'їзді до Тернополя діятимуть контрольно-пропускні пункти. Патрульні працюватимуть там із 7 до 19 години. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, поліцейські матимуть право запитувати про мету поїздки, мірятимуть водіям і пасажирам температуру, при потребі оглядатимуть автомобіль і багаж. Також у Тернополі посилили карантинні заходи. Таке рішення прийняли на засіданні міського штабу для боротьби з коронавірусом вчора. Мар'яна Зварич розповіла, зробили це через збільшення в області кількості хворих на коронавірус. Що заборонено на території тернопільської громади – дивіться. Заборонено перебувати в громадських місцях без маски чи респіратора, в місцях відпочинку, в парках, на вулицях, групам більше 2 осіб, крім сімей і випадків службової необхідності. В громадських місцях дітям до 16 років без супроводу повнолітніх, до 18 років без письмової згоди опікунів. Заборонено проводити масові заходи, в яких бере участь понад 10 осіб, спортивні заходи, періодичні медичні огляди, партнерські пологи. Заборонено відвідувати заклади освіти, дошкільні заклади, спортивні майданчики та стадіони, дитячі майданчики, відвідувати стаціонарних хворих, у тому числі вагітних та породіль. Заборонено роботу громадського транспорту, ринків, промислових магазинів, ломбардів, торгово-розважальних центрів, закладів громадського харчування, крім доставки, розважальних закладів, кінотеатрів, театрів, музеїв, бібліотек, лазень, саун, басейнів, салонів краси, перукарських салонів, фітнес-клубів, спортивних залів, об'єктів побутового обслуговування, крім хімчисток, приватних стоматологічних кабінетів. Заборонений продаж неупакованих продуктів, крім м'яса та риби. Заборонений доступ транспортним засобам на територію міжнародного автовокзалу «Тернопіль». Дозволено тернополянам і членам тернопільської громади під час карантину таке. Дозволено перебувати в місцях відпочинку, в парках, на вулицях групам не більше 2 осіб і сім'ям. Дозволені спеціальні перевезення міськими автобусами та тролейбусами, тільки в захисних масках. Дозволено організовувати навчання дистанційно. Дозволено продавати засоби гігієни, миючі і дезінфікуючі засоби, ветеринарні препарати, корми, пестициди, агрохімікати, насіння, саджанці, засоби зв'язку. Дозволено роботу продуктових супермаркетів, спеціалізованих алкогольних магазинів, кіосків з продажу тютюнових виробів, тимчасових споруд для продажу продуктів через вікно, шиномонтажів, автомийок самообслуговування, хімчисток, квіткових магазинів з доставкою, центрів мобільних операторів, бюро ритуальних послуг, банків, страхових компаній, обмінних пунктів, підприємств, які виробляють продукти, та інших виробничих підприємств за умови дотримання санітарних норм карантину, приватних нотаріусів за попереднім запитом. Дозволений ремонт транспортних засобів, комп'ютерів, побутових виробів і предметів особистого вжитку. Дозволено надавати нагальні стоматологічні послуги в Тернопільській міській стоматологічній поліклініці номер 1 і Тернопільській стоматологічній поліклініці Тернопільської міської ради.
Нагадаю, карантинні обмеження в Тернополі ввели 17 березня. 31 березня головний санітарний лікар України Віктор Ляшко підписав постанову, згідно з якою на час карантину дозволяється відновити роботу продуктових ринків. У постанові йдеться, що рішення відкривати ринки чи ні приймає місцева влада. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00.